Перший мільярд. Дональд Трамп цього тижня отримав нагоду реалізувати свою давню мрію – почати будівництво стіни на межі з Мексикою. Гроші, а це мільярд доларів, йому позичить Пентагон із військового бюджету. Конгрес, звісно ж, намагається це зупинити, але у скептиків несподівано стало значно менше аргументів, адже на кордонах Америки новий караван біженців, які намагатимуться прорватися в країну. За цих умов навіть ті, хто були категорично проти будівництва, замислилися. Можливо, у пропозиції президента таки є сенс. Але якщо міграційний бар'єр зведуть, яким він буде? І головне, чи захистить Америку? Дмитро Онопченко зараз на американському кордоні у місці, де фрагмент великої мексиканської стіни вже збудований. Далі його репортаж. Ось вона, мрія Трампа. Ось на що він хоче витратити майже 6 мільярдів доларів. Тут, на ділянці кордону, де захисний бар'єр вже існує, вперше можна по-справжньому зрозуміти, що це буде, наскільки масштабний проєкт хочуть реалізувати. Ось дивіться, стіна у 4 людських зрости, 2 ряди колючого дроту, не перелізеш, сітка для того, щоб нічого навіть через щілини не передати. І саме таку стіну хочуть збудувати на 3000 кілометрів кордону між Сполученими Штатами, де ми зараз перебуваємо, і Мексикою. Вона по той бік стіни. Там, за межею, по суті, таке ж життя, як і тут, з американського боку. Неохайні будинки, які господарі оточили колючим дротом, щоб убезпечити себе і близьких, бо район тут небезпечний. І оголошення двома мовами – обережно, злий собака. Веселі мексиканські пісні, які безкінечно крутять по радіо, тільки підкреслюють загальну атмосферу бідності і безнадії, коли мріють тільки про одне – кинути все і перебратися в Штати. Хто за американською мрією, шансом на нове життя, хто просто за фінансовою допомогою від дядечка Сема, яка дозволила б не працювати. І стіна – перешкода усім цим планам. Звісно ж, нам жодні стіни тут не потрібні, тому що, знаєте, і в Мексиці погано живеться, і в Штатах свої проблеми. Але те, що зараз відбувається, вся ця війна з мігрантами, це взагалі неправильно. Так, стіна перешкода. Не повинно бути кордонів для людей, які прагнуть кращого життя. Стіна ж не тільки людей розділяє. По два її боки розділені сім'ї та розірвані долі. Містечко Ногаліс і справді розірване кордоном майже навпіл. Безперешкодно з американської в мексиканську його частину тільки потяги ходять. А людям? Людям доводиться стояти у чергах. Перевірка документів, прикордонний контроль, митний. Причому, якщо виїхати зі Штатів ще легко і просто, то в'їхати куди складніше. Тут раді не всім. Ось багато хто вночі постійно і перебирався на американський бік нелегально. Аж поки у 94-му, ще при Клінтоні, тут не побудували першу ділянку стіни, яку Трамп тепер хоче продовжити. Упевнений, це був прекрасний спосіб стримування нелегалів. Разом із патрулем ми їдемо в об'їзд кордону. Контролюють його цілодобово, здебільшого намотуючи на автомобілях нескінчені кола по курявих безлюдних дорогах. Логіка американських прикордонників зрозуміла, вони переконують, мовляв, цифри кажуть самі за себе. У 2000-х вони затримували тут на кордоні 1 600 000 порушників щороку. Технічні засоби, захисні бар'єри, такі як цей, все це призвело до того, що торік порушників було лише 310 тисяч. Отже, кажуть, так, це дорого, але якщо звести ось таку стіну вздовж всього американського кордону, то це захистить Америку і від нелегалів, і від наркотрафіку, і від злочинності взагалі. Ось тільки місцева влада запевняє, стіна нічим Америці не допоможе, як і їм не допомогла. В Ногалесі 2 роки тому всі як один проголосували проти Трампа. А місцевий мер, один з найжорсткіших критиків чинної адміністрації, каже, їхнє містечко – показовий приклад, що прикордонні бар'єри не роблять життя кращим. А офіційним заявам тут просто не вірять. У нас немає таких даних, скільки людей спробували стіну перестрибнути. У нас немає жодних відео, їх нікому не дають. І коли нам кажуть, ми насильників ловимо, ми вбивць схопили, ми не дали торгівцям людьми пройти, знаєте, все це не те, що реально відбувається. Це лише привід тримати нас за колючим дротом.
Після того, як прикордонну стіну нещодавно зміцнили, мер і в Конгрес скаржився, і навіть до суду погрожував подати. Тут, кажуть, палі, на яких тримається стіна, вплинули на ґрунтові води, і тепер тут щороку повені. А сама стіна, мовляв, стала екологічним лихом, бо зупинила сезонну міграцію диких тварин, які сотні років не знали перешкод. Але у Вашингтоні запевняють, цю ціну варто заплатити. Хоча б за те, аби зупинити наркоторгівлю. А для Америки вживання наркотиків і справді одна з найбільших проблем. Президент Трамп із телеефірів постійно переконує країну, без стіни її не вирішити. Втім, у місті, де такий мур давно вже існує, геть інші аргументи. Це все байки, це не спрацює. Чому? Так тому, що жодна стіна не зупинить людей, які проносять наркотики через пункти пропуску. А переважна більшість контрабанди, яку ми тут бачимо, якраз так в Америку і потрапляє. Це я про важкі наркотики кажу. Фентаніл, кокаїн, героїн. Їх через офіційні пункти пропуску протаскують. Те ж саме місцеві кажуть нам і про нелегалів, яких начебто повинна зупинити стіна. Мовляв, їх також вистачає. От тільки раніше каравану людей вночі через кордон переводили, а зараз на мексиканській території розквітнув бізнес із виготовлення фальшивих документів. Не думаю, що стіна допомогла. Як же ті, хто шукає кращої долі, просто знайшли інші шляхи потрапити в Америку. Будівництво бар'єрів – це просто виконані на вітер гроші. Ми тут знаємо, що це просто так не спрацює. Втім, історії, які нам тут розповіли, на капіталістському пагорбі не чують або не хочуть чути. Менш ніж за 2 роки вибори. І президенту потрібна ця стіна. Як доказ, що він виконує свої обіцянки, як знак, як символ, як спосіб увійти в історію. Попри шалений опір Конгресу, Трамп її таки зводитиме. Відмовитися – значить показати супротивникам слабкість. А він цього ніколи не допускав. Ані в бізнесі, ані в політиці. Тому велика мексиканська стіна, яку ми бачимо в Ногалісі, вочевидь протягнеться звідси на сотні кілометрів. Розділивши 2 сусідні країни. З кордону США і Мексики. Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».